Karam Festival Presents. Competition. Workshops. Gala Show. Welcome! Дякуємо. Один крок назад, дівчата. Я запрошую на вас сцену. Номер 191. Хмура Яна. Номер 194. Репетій Софія. Номер 349. Домарацька Ольга. Дякуємо. Я запрошую на вас сцену. Номер 352. Теслюк Тетяна.
Дякуємо. Я запрошую на сцену учасницю під номером 416. Голонок Ярослава. Дякуємо. Я запрошую на сцену номер 434. Чаркіна Єва. Yeah.